20 перекриваємо повністю область. Будуть стояти митники, прикордонники, міліції. Перше, не допустити фури сюди з сигаретами афроукраїнців. Значить, це раз. Друге, оці всі машини, які мають по митному законодавству 5 днів тільки возитися, а потім покидати територію, назад вивозитися, вони тут вже роками шляються. Значить, і ціла куча цілих проблем. Значить, це 4 перевали, багато на горбу, через ліс не перетащиш.